Доброго вечора. Підбиваємо разом інформаційний підсумок четверга, 5 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Шепетівського поліцейського, який на авто зіткнувся з мотоциклістом, можуть звільнити з роботи. Олег Михайловський з Білогір'я, який 16 років пересувається на інвалідному візку, працює касиром у вінницькому магазині. У Хмельницькому тривають національні змагання з вільної боротьби. Після чемпіонату України серед жінок стартував Кубок України серед чоловіків. Працівника Шепетівської поліції, який на легковику зіштовхнувся з мотоциклістом, можуть звільнити з посади. Про це повідомила керівник прес-служби обласної поліції Інна Глега. За її словами, відносно шепетівського поліцейського наразі проводиться службове розслідування. Нагадую, дорожньо-транспортна пригода за участю працівника місцевого відділу поліції сталася вчора ввечері в Шепетівці. Мотоцикліст наразі в райлікарні, а от де перебуває водій, розкаже Світлана Русіна. Легковик Audi А4 та мотоцикл Honda зіткнулися у Шепетівці на перехресті вулиць Островського та проспекту Миру 4 липня близько 21 години. За кермом автомобіля був працівник Шепетівського міського відділу поліції. Водій автомобіля Audi, здійснюючи розворот, не надав перевагу мотоциклісту, в результаті чого сталося зіткнення. На сьогоднішній день з'ясувалося, що це, на жаль, є працівник поліції. Дана людина є працівником карного розшуку. Дата народження – це 1991 рік. Доволі молода людина. Водія Audi зупинили свідки аварії. Як все відбувалося, бачила шепетівчанка Ольга Дудар, яка у момент ДТП їхала у автівці з чоловіком. На світлофорі, на червоне світло він нас обігнав, звернув на вулицю Валі Котика і їхав далі. Так як машина далі заклинила колесо і він не зміг далі їхати, він вийшов з машини на сигналку, ну, центральним ключем нажав і став тікати між будинками. Там його зловили вже очевидці чи свідки. За розповідями людей, що він почав одразу показувати свою свої документи. Що він сотрудник поліції. Водій мотоцикла – 18-річний житель Рівного. Наразі в Шепетівській центральній райлікарні. Стан його задовільний. Він поступив з множинними ссадинами, забійні рани голови, з трусом головного мозку, переломом медіальної кісточки лівої гомілки. У Шепетівському відділі поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками статті «Порушення правил дорожнього руху, яке спричинило тілесні ушкодження середнього ступеню важкості». Відносно нього зараз проводиться службове розслідування, за результатами якого буде прийнято рішення про його звільнення з органів внутрішніх справ за дискредитацію, за неналежну поведінку, яка не личить працівнику поліції. Ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. Наразі він не затриманий, оскільки ця частина перша статті 286 не передбачає обрання такого запобіжного заходу. На сьогоднішній день цей працівник зобов'язаний з'являтися до правоохоронних органів за викликом і сприяти розслідуванню справи. Водій Audi А4 від коментарів відмовився. Причину відмови не пояснив. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Олег Михайловський з Білогір'я, який 16 років пересувається на інвалідному візку, влаштувався працювати касиром в одному з магазинів Вінниці. Знайти роботу йому допоміг Вінницький міжрегіональний центр професійної реабілітації людей з інвалідністю «Поділля». Щороку там безкоштовно навчається понад 1,5 сотні людей з різних областей України. Олег Михайловський з Білогір'я, відколи пересувається на інвалідному візку, роботи знайти не міг. Як йому працюється касиром, розповість Ірина Аріон. Олег Михайловський родом з Білогір'я. 16 років тому потрапив в аварію. З того часу пересувається на інвалідному візку. Наразі живе у Вінниці. Місяць тому влаштувався працювати касиром в одному з маркетів міста. До цього я ніде не працював. Не було можливості, точніше, ніяк не було можливості. Не було де, тому що ніде таких вакансій ніхто не пропонував. Це вперше. Зараз я себе відчуваю важливим, людиною, яка дійсно допомагає людям, намагаюся себе забезпечувати і вдома намагаюся також щось передати, щоб чимось хоч якось допомогти. За місяць роботи, розповідає Олег Михайловський, непорозумінь з покупцями не було. Обслуговувати клієнтів йому за потреби допомагають колеги. Буває, що не завжди замічають, що на колясі просять сигарети подати,
Я кажу, що зараз попрошу касира якогось, може подадуть. А вони, а це якісь нові правила, що я кажу, ні, вибачте, просто я не зможу достати. Вони, ой, вибачте, побачили, що на колясці. Марина Мізюк працює касиром у цьому ж супермаркеті. Дуже хороша, відкрита людина. Якщо просто він про допомогу, нема в цьому питання, підійшли, допомогли. Всі все прекрасно розуміють. Помієте, що на інвалідній коляскі. Але нічого, як? Обслуговування гарне, мені подобається. Я вже тут не перший раз знаходжуся, так що мене все устраює. У цьому магазині працюють четверо людей з інвалідністю. Двоє касири, двоє куховарять. Ми не шкодуємо, вони дуже приємні люди, з ними легко спілкуватися. Вони виконують свою роботу, знають свою роботу, люди їх сприймають абсолютно нормально. Ми для них облаштували туалет, створюємо їм умови такі, щоб їм було комфортно з нами працювати. Олег Михайловський знайшов роботу через центр реабілітації Поділля. Там з вересня минулого року діє грантова програма соціального супроводу людей з інвалідністю при працевлаштуванні. За цей час працівники центру допомогли знайти роботу 26 особам. Окрім касирів, продавців, консультантів, працюють ще у нас масажисти, пакувальники, піцеристи, кухарі, помічники кухарів. Потрібно обійти 10, 20, а то й більше роботодавців для того, щоб вони відгукнулися взяти людину з інвалідністю до себе на робоче місце. Ірина Аріон, Катерина Мартич, Олександр Базюк. Новини Поділля Центр. Розпочався прийом робіт на третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка», який відбудеться восени 2019 року у Кам'янці-Подільському. За словами директора кінофестивалю Андрія Зайця, стрічки слід надсилати на портал «Film Freeway». Прийом фільмів буде платний, як і на більшості міжнародних фестивалів, каже Андрій Заєць. Надсилати роботи можна до 18 липня 2019 року. На третьому міжнародному кінофестивалі «Бруківка», окрім короткометражок, можна буде подавати і повнометражні стрічки. Орієнтовно відбуватися фестиваль буде восени вже 2019 року. Точних дат немає, але ми так плануємо це з 18 по 22 вересня. Ми почали якби на День Незалежності Сполучених Штатів Америки 4 липня прийом заявок, і він буде тривати аж до 18 липня 2019 року. Ми цього разу зробили повністю весь прийом не на нашому сайті, а на міжнародному сайті, як це роблять 90% міжнародних кінофестивалів. У нас розширилась програма, у нас будуть повні метри, у нас будуть короткі метри, у нас будуть вже вперше за історію нашого фестивалю документальні стрічки до 45 хвилин. В нас буде треш-кіно, це якби такий формат грайндхаусу кінотеатрів 70-х років в Америці. Це фільми жахів, слешери, різні такі аматорські фільми. Потім окремо в нас буде соціальна реклама і фільми, які молоді режисери можуть зняти в Кам'янці-Подільському. Цього року другий міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбувався у Кам'янці-Подільському з 22 до 24 червня. Кадри з фестивалю ви зараз бачите на екрані. Свої роботи на розгляд журі надіслали автори із 127 країн світу. Усього було заявлено 3243 стрічки, серед яких у шорт-лист фестивалю потрапило 106 фільмів. Фольклорно-етнографічне свято на Івана на Купала відбудеться завтра у селі Глібів Новоушицького району. Про це повідомила фахівець із соціальних питань селищної ради Віта Гонзолевська. За її словами, ініціатори свята – Новоушицька селищна рада та Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. Такий захід у Новоушицькій тергромаді влаштовують вперше. Розпочнеться він о 16:30 біля ставка у селі. У святі візьмуть участь 20 танцювальних та вокальних колективів із Новоушицького, Ярмолинецького, Дунаєвецького, Віньковецького районів та міста Хмельницького. Там будуть виставлені купальські двори, це Старостинський округ, буде кожне село свій двір, ну, такі, як палатка, як презентація себе. Ну і театралізовані дійства будуть колективи наших аматорів з Хмельницького, з інших районів. Там вогнище буде. Відсьогодні, повідомив тренер жіночої збірної України з регбі Олександр Мігунов,
Команда розпочинає навчально-тренувальний збір із регбі-7 на Олімпійській базі у Конча-Заспі. Дівчата готуватимуться до другого чемпіонату Європи в Угорщині 7-8 липня. Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків розпочався сьогодні у Хмельницькому. Триватиме він 2 дні. Приймає змагання обласний центр фізичного виховання учнівської молоді. Участь у кубку беруть близько 200 учасників з різних областей України. Сьогодні спортсмени змагаються у перших 5 вагових категоріях. Ірина Хижа – докладніше про перший день змагань. Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків стартував сьогодні у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Розпочали учасники з кваліфікаційних зустрічей. На даних змаганнях в основному борються, скажімо так, ближайший резерв. На даних змаганнях в основному береться найближчий резерв. Дуже хороша можливість для молодих бійців проявити себе, показати перед головними тренерами, які тут присутні. Це Вадим Тосоєв і Олександр Захарчук, на що вони зараз здатні. І заявити себе як спортсмена найближчого резерву для національної команди. Ближайшого резерву для національної команди. Тут приймають участь, як ви сказали, і молоді борці до 2000 року. Перше-третє місце дає звання майстра спорту України. Тобто, якщо ти входиш в троєчку, ти стаєш майстром спорту, хто кандидат. Так що всі стараються показати результат, поки нема лідерів. Всі молоді борці хочуть попасти в збірну команду, в ряди в збірної команди і хочуть себе зарекомендувати з кращої сторони. Ілля Терзій змагається у ваговій категорії 61 кілограм. У заняттях з вільної боротьби він мав 3-річну перерву. Сьогодні вперше вийшов на поєдинок. Переміг у 3 сутичках з 4. Тяжела схватка була насправді. Насправді була важка сутичка. Хлопець молодий, перспективний. Поборолися нормально. Через те, що була перерва, я 3 роки не виступав. Лише зараз спробував. Піде для першого разу після перерви. Пойде для першого разу за перерив. Богдан Прокопанко – учасник з Полтави. Вільною боротьбою займається 12 років. У сутичці з киянином він зазнав поразки. Сутичка була така нелегка. Потрібно було виграти. Ну, мабуть, суперник був сильніший, ніж я. Ну, йому вдалося перемогти. Амбіції – виграти чемпіонат України – це як мінімум. А далі, далі Європа, чемпіонат міра. Вільна боротьба для мене, це життя. Я вже 12 років займаюся, то вмію так боротися, більше нічого. Завтра, 6 липня, на цій арені буде продовження Кубку України з вільної боротьби серед чоловіків. У сутичках змагатимуться спортсмени у наступних 5 вагових категоріях. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». 4 спортсменів Хмельниччини вночі вирушили до Одеси на Кубок світу з Годзюрю каратедо. Про це повідомив голова обласного осередку Федерації Годзюрю Олександр Воробйов. Це 3 майстри спорту міжнародного класу та 1 кандидат майстри спорту. Змагатимуться представники нашої області в складі збірної команди України у 2 дисциплінах – повноконтактних та напівконтактних поєдинках. Такі дисципліни. Там буде ката зі зброєю, шобу-куміте, повноконтактні бої, ірікумі-гота, напівконтактні ірікумі-дзю. Ми традиційно сильні в боях. Кубок світу – традиційні змагання під егідою джудокан Годзюрю, які проводяться щороку з 2002-го. Традиційно найсильніша на цих змаганнях команда України, яка посідає перші місця. А ще сильні команди Грузії, Азербайджану. Останнім часом гарно себе показала команда Казахстану. Збірна Казахстана. Кубок світу в Одесі розпочнеться завтра і триватиме 2 дні. На цьому наш випуск завершено. Гарного усім вечора!